Якось воно та буде. Ще так не було, щоб якось було. Цією порадою користуються більшість тих, хто сідає за кермо. Кожен водій має вибирати такий швидкісний режим пересування, щоб убезпечити і себе, і пасажирів, за життя яких він несе власну відповідальність. Вночі із боку Маріуполя до Донецька мчав автомобіль Toyota. У його салоні було 4 особи. Саме проїжджали селище Оленівка. Швидкість пересування, на якому, як відомо, обмежена. Однак у цьому випадку швидкість була значно перевищена. За таких умов водій не зумів втримати автомобіля. Його почало крутити дорогою і врешті-решт викинуло на узбіччя, де саме знаходився залізобетонний стовп. Від удару машина розтрощила на дві частини. Водій та пасажир, що сидів поруч, майже не постраждали. А от дівчина, яка знаходилася на задньому сидінні, померла відразу. Іншого пасажира госпіталізовано у важкому стані. Він знаходиться у реанімаційному відділенні лікарні. Слідство триває.